За новий договір щодо Брекзиту британський парламент голосуватиме 29 січня. На початку наступного тижня прем'єр-міністр озвучить деталі так званого плану Б виходу із ЄС. Перед тим, як презентувати альтернативний документ, Тереза Мей планує зустрітися із депутатами та лідерами опозиції. Нагадаю, 15 січня Палата громад британського парламенту більшістю голосів відхилила угоду про Брекзит, запропоновану урядом. Мей заявила, що готова скоригувати угоду, та у Брюсселі обговорювати умови відмовилися.